вечір на X-Factor. Яким він видався вам? Тільки у нас немає жодних обмежень для обговорень. Ви, як і раніше, можете висловити своє обурення або поділитися приємними враженнями на нашому сайті www.stb.ua. Під час ефіру та у перервах там в обговореннях беруть участь і ваші сусіди, і навіть відомі зірки. Таке спілкування може бути багатообіцяючим. Не бійтеся і будьте активними. Тепер 5, 4, 3, 2, 1. Я оголошую лінії для голосування відкритими. Зараз ми нагадаємо вам найкращі фрагменти кожного сьогоднішнього виступу. Це полегшить вам вибір або ж навпаки ускладнить.